Вітаю, час новин. У студії працює Ольга Котляр. З вимогою поновити роботу дитсадків сьогодні до Черкаської міськради вийшли батьки дошкільнят. Організувала акцію мама трьох дітей, підприємиця Олена Прідченко. Суспільному розповіла, з 11 травня, коли уряд послабив карантин, мала вийти на роботу, але не може, бо немає на кого залишити дітей. Я поплатила всі налоги, поплатила всі комунальні послуги за свій рахунок. У мене нема ніякої підтримки, ні державної, ні сторонньої, ніякої. Нема масового захворювання дітей. Я для своєї дитини не бачу загрози ніякої. Мені зараз загроза, в мене немає коштів. В мене треба купити дитині взуття, треба вдягнути, треба накормити. Зі слів Олени Прідченко, участь в акції взяли 20 людей. Вони були в масках, рукавичках і дотримувалися дистанції. Зі слів директора департаменту освіти і гуманітарної політики Черкас Сергія Воронова, поки поновити роботу дитсадків неможливо. Це суперечитиме постанові Кабміну. Ми розробили, мабуть, чи не перші в Україні, такий собі поетапний, восьмиетапний план виходу із ситуації, який ми вже фактично запустили. Ми маємо зробити проби води і маємо зробити проби повітря, маємо провести, як я вже сказав, дезінфекцію і дератифікацію. На всі ці заходи потрібно розуміння, що потрібен час, і цей час – це не буде завтра. Цей час – це приблизно червень-липень місяць. Три випадки коронавірусу виявили в області за останню добу. Про це Суспільному розповіла начальниця управління охорони здоров'я Черкащини Лариса Кошова. Загалом, з її слів, в області на COVID-19 захворіло 346 людей, 208 черкащан одужали, 15 померли. Нагадаємо, перший випадок коронавірусу в області лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав, з лікарні його виписали. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, на сьогодні в Україні лабораторно підтвердили 16 425 випадків COVID-19. З них 439 людей померло, 3716 пацієнтів одужало. За добу зафіксували 402 нові випадки. Якщо нас не чують, то нехай побачать. Із такими закликами вчора о 22-й годині черкаси долучилися до всеукраїнської акції «Стоп культурний карантин». У сквері Богдана Хмельницького спрямували промені світла в небо. В акції взяли участь місцеві організатори концертів і фестивалів, звукорежисери, актори та інші працівники культури. Подробиці у сюжеті Тетяни Недбайло. За допомогою 15 прожекторів спрямовують промені світла в небо. У такий спосіб хочуть привернути увагу уряду щодо виходу культурної індустрії з карантину, говорить Олександр Васенко, співзасновник компанії з техпідтримки заходів. Українська влада не зовсім звертає увагу на цю частину індустрії, креативної індустрії, в якій задіяно достатньо багато людей, понад 250 тисяч представників. От, власне, ніяких дій, ніяких вказівок від влади, як виходити з карантину, на відміну від інших індустрій, з яких вони запропонували виходи, не пропонується. Хотілося б до них достукатися, щоб разом з ними, запропонувавши їм певні дії, щоб вони їх розглянули. Скажу так, відмінилося за ці 2,5 місяці, однозначно заплановано було понад 42 концерти. Це не враховуючи фестивалі. Черкащанка Анна Сакун – співорганізаторка двох фестивалів. Вони б мали відбутися цього літа. Каже, хоче якнайшвидше поновити свою діяльність. Цьогоріч в умовах спалаху COVID-19 так сталося, що найімовірніше ми будемо переносити свої концерти, бо відповідно заборона масових зібрань. І ми не можемо, як то кажуть, дарувати людям світло, дарувати людям радість, тим паче в таких умовах. Працівники сфери креативних індустрій вже б хотіли працювати і вже знаходять, шукають шляхи, знаходять різні варіанти, як можна включитися в роботу, дотримуватися карантинних правил, щоб і убезпечити людей, і безпосередньо вийти на роботу, їх вже хоч якось би заробляти собі на життя і дарувати ті емоції, які ми приносили людям завжди. Серед учасників акції ще один організатор фестивалів та концертів Денис Гайда.
Нам насамперед важливо, аби розпочався нормальний діалог з владою, тому що якісь зустрічі є, якісь перемовини є, але хочеться показати, що ми справді важливі, що нас справді багато і що треба обговорювати це швидше. Багато країн в Європі вже підтримали своїх організаторів, свої креативні індустрії. Ольга Касьянова – засновниця івент-агентства. На період карантину її компанія перепрофілювалася, аби утримувати команду. Дайте нам зрозуміти, коли ми зможемо запрацювати, тому що ми просто знаходимося зараз у нерозумінні, що і коли. Акція у сфері Богдана Хмельницького тривала протягом 2 годин. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Капітального ремонту потребує міст по проспекту Хіміків у Черкасах. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Челуаш» Олексій Мельник. За його словами, міст не ремонтували 35 років. Що гальмує повну реконструкцію, дізнавалася Наталія Старинець. Черкасець Олександр рік працює таксистом. Говорить, міст по проспекту Хіміків перетинає до 20 разів на день. Переїхати його неможливо, машину кидає, підкидує. Дискомфорт і пасажирам, і людям, які через нього їдуть, то я думаю, що потрібен ремонт. Щодня їздить цим мостом і черкасець Сергій Паїс. Потребує, звісно, капітального потребує. Оцей міст, Горбатий, який наш, звісно, потребує. Він вже 20 років без ремонту стоїть. Кожен рік латають, а й проїхати не можна. Черкасець Анатолій Петренко проживає у цьому мікрорайоні. Каже, не пригадує, щоб міст капітально ремонтували. Ямковий ремонт, додає чоловік, не витримує навантаження від безперервного руху автівок і вантажівок. Під тиском міст здригається. Це не ремонт, це так. Дірку заляпали, а йому потрібен капітальний ремонт. Тому що тут напруга, дивіться, скільки йде, ну як, автомобілів, скільки приходить, це уйма навіть. І воно все время там потрібний капітальний ремонт цьому мостові. Балансоутримувачем об'єкту є комунальне підприємство «Челуаш». Його директор Олексій Мельник говорить, ямковий ремонт тут проводили в позаминулому році. Пояснює, чому він неефективний. Звичайно, є проблема – це шви. Вони бетонні і вони розбиваються. Забетонувати безпосередньо ці ямки, ну, це неправильно, неможливо. Тому що бетон не бетонується ямково, він ну, не склеюється. А от ми будемо так говорити, асфальтом його перекриваємо, це трішки різна структура. Міст грає, міст ну, дає якусь вібрацію, і ці два матеріали ну, не тримаються. Міст по проспекту Хіміків був зведений у 1983 році. З того часу, говорить Олексій Мельник, капітального ремонту тут не проводили жодного разу. Лише в 2004-му, здається, якщо не помиляюся, останній раз робилася реконструкція. Тобто це навіть не капітальний ремонт, а реконструкція. І по сьогодні, ну, будемо так говорити, ніхто навіть не розробляв на нього, ну, навіть немає розробленої проєктної документації, в якому стані, тобто експертиза, яка ну, повинна сказати, наскільки аварійність на сьогоднішній день. Така експертиза, додає Олексій Мельник, має проводитися кожні 5 років. Ми неодноразово писали листи, зверталися, тому що, ну, звичайно, це фінансування. І зробити експертизу такого об'єкту, ну, це досить суттєві кошти. Ми зверталися, і було доручення міського голови. Департамент архітектури замовляв проєктну документацію, на якій вона стадії, чи пройшла вона експертизу, будівельну експертизу, тому що, ну, складність цього об'єкта, вона максимальна, і ця експертиза проводиться в Києві. Тому, ну, на якому етапі зараз це все відбувається, не знаю. Замовлялось проект на вишукувальні роботи. На жаль, станом на той період вони не були завершені в зв'язку з тим, що в процесі виконання робіт з'ясувалося, що шляхопровод потребує значно серйозних коштів на ізискання, на проведення інструментального обстеження, на проведення геології і інших видів робіт, які робляться перед початком проєктування. На жаль, в бюджеті 2020 року кошти на його реконструкцію не передбачені. В зв'язку з тим, що у нас виникла необхідність закінчувати об'єкти, які розпочаті в минулі роки,
це і бульвар Шевченка, і вулиця Сумгаїцька. Артур Савін зазначає, такий об'єкт, як міст по проспекту Хіміків, потребує співфінансування з державного бюджету. Будемо звертатися як до народних депутатів, так і до обласної, ну, наших обласних представників обласної раді. Він повинен фінансуватися все-таки, ну, з бюджетів різних рівнів, в тому числі і з дорожнього фонду, тому що він буде, ну, дуже дороговартісний. Зі слів Артура Савіна, доки не буде експертизи, вартість проєкту визначити неможливо. Тим часом черкасці на сайті міськради зареєстрували електронну петицію щодо капітального ремонту мосту. Вона зібрала необхідні 250 підписів. Тепер її мають розглянути у профільному департаменті та на сесії міської ради. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. І на цьому мить це все. Далі в ефірі Суспільного. Національний марафон на карантині, тож не перемикайте.